just like the street lights lit this town like a fire in a blaze. Всім привіт! Це, як завжди, мисливці за бусами. І сьогодні в нас на огляді цікавий проект. Це передньоприводний Fiat Ducato 2003 року, мотор 2.8 HDI, середня база, яку ми сьогодні розширимо на 1 метр та створимо чудовий евакуатор. Сварщик оперативно обрізав буса, що навіть я не встиг зняти весь процес. Проєктів на авто в нас наразі близько 13, а камера лише одна, тому не завжди вдається зняти всі фрагменти. Даний Fiat ми придбали близько 2 років тому, весь час стояв надію отримати свій шанс, і ось його час прийшов. Наразі він в розкомплектованому вигляді, але це не проблема, тому що в нас є достатньо запчастин від нього. До речі, кого цікавлять якісь запчастини від Fiat Peugeot Citroën 96 року по 2006, пишіть в коментарях. Тут шеф пояснює молодому спеціалісту, як краще зробити, і сірий гайворон розпочинає встановлювати задню перегородку, яка взята з звичайного буса. Ви знаєте, що таке TikTok, краш, хайп? Я таке не знаю, я таке не курив ніколи. Не знімай мене, я стісняюсь. Я стісняюсь без ковбаси зніматися. По платформі в нас верхня профільна труба 100x50, тройка метал. Нижню ми підсилюємо 60x80, четвірка метал. По колісній базі ми подовжили Fiat на 106 см.
не по стандарту замовили рифленку 2,50 на 50 на 4 отвори, але на цю платформу нам такий розмір завеликий, тому ми вкоротили їх по ширині до 40 см. Ось і результат. Виготовили ми платформу довжиною 5,5 метрів, ширина 2,15. Такої довжини достатньо, щоб вантажити на себе довгу базу спринтера. Всередині пустоту ми заваримо таким самим дном. Бус був наш власний, але з'явився клієнт, який зацікавився ним, щоб він був евакуатором. Також ми маємо ще хороший варіант під переробку – це Citroen Jumper 2012 року з 3-літровим мотором. Кого цікавить такий варіант – звертайтесь. Наразі вам дякую за перегляд першої частини, друга частина зовсім скоро. Також дякую всім, хто коментує та ставить лайки під цим відео. Це просуває українськомовний контент.